8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 5 разів ворог на Донбасі порушив режим тиші попередньої доби. У напрямку Південного і Кримського найманці атакували з гранатометів, великокаліберних кулеметів, а в бік Новолуганського били зі стрілецької зброї. Українські армійці відкривали вогонь у відповідь лише з дозволеного мінськими домовленостями озброєння. У нашому війську без втрат. Застосовує стрілецьку зброю, але в основному це артилерія. Це міномети, крупні калібри. Зокрема, у сусідів це практикується. Нові подробиці у справі замаху на Сергія Шефіра оприлюднили в поліції. Кажуть, уже встановили, де переховувався стрілець під час нападу. На місці злочину знайшли набої угорського виробництва. Слідчі не відкидають, що в лісосмузі нападник міг залишити і зброю. Тож територію обшукують. Залучили і водолазів. Також поліція вже опитала свідків, серед яких грибники і пасажири авто, що їхало за машиною Шефіра. Я нагадаю, в середу вранці біля села Лісники під Києвом невідомі з автомата обстріляли машину першого помічника президента Сергія Шефіра. Той не постраждав. З вогнепальними пораненнями стегна до лікарні доправили його водія. В Україні за минулу добу 7866 нових заражень ковідом. Найбільше на Харківщині, Львівщині, Донеччині та у столиці. Ушпиталили за добу майже 2000 хворих, померли від ускладнень 123 пацієнти. Від початку вакцинальної кампанії повністю імунізовані понад 5 мільйонів 250 тисяч українців. В Івано-Франківську сотні батьків уже другу добу намагаються записати дітей у новозбудований садочок. Люди окупували місцеві ЦНАПи, навіть ночували під стінами будівлі. А все, щоб потрапити туди першими і зареєструвати свою малечу. Адже місць усього 200, а охочих в рази більше. Чим усе закінчилося, знають мої колеги. Перший день жовтої зони, а в центрі Івано-Франківська – аншлаг. Майже півтисячі людей штурмують центр надання адмінпослуг. Кожен намагається потрапити першим, аби записати дитину в садок. Новозбудований садочок «Джерельце» відкрили в Івано-Франківську лише місяць тому. Реєстрація в дошкільний заклад мала початися сьогодні зранку, розповідає франківчанка Наталія. Я чисто випадково через соціальні мережі бачу, що відбувається такий ажіотаж навколо ЦНАПу. Я лишаю малого свекрухи, за 100 кілометрів просто сідаю на перший автобус, їду в Івано-Франківськ і прибігаю сюди. У списку Наталя виявилася аж 246-ю, а місць лише 200. Жінка на 8-му місяці вагітності, тож вирішила не ризикувати здоров'я майбутньої дитини. Після довгих переконань і виклику поліції інші батьки дозволили їй піти додому і не викреслили її із списку. Якісь живі черги, для чого це потрібно, якщо можна цивілізовано пройти у день відкриття реєстрації, стати в чергу і зареєструватися. Вагітні, каліка, ночуйте, немає значення. О 9-й ранку за складеним списком люди почали заходити в ЦНАП. Ми з сім'єю тут від 9-ї години ранку ще від вчора, тому я рада, що ми вже дійсно тут. Очікую, що моя дитина піде в державний садок, бо зараз вони ходять в приватний, і ми платимо досить велику суму грошей. У департаменті освіти міськради кажуть, на такий сценарій очікували. Охочих більше, ніж місць у закладі. Утім, проблем із садочками в Івано-Франківську немає, наголошує чиновник. За останні 5 років, каже, у місті збудували 9 нових. І нині дошкільною освітою захоплені 98%. 8% дітей. Тут є суто якийсь людський фактор. Ну, звичайно, що новий якісний садок, і батьки хочуть, щоб їхня дитина потрапила в цей заклад освіти. Дана ситуація, це десь було прогнозовано, напевно, тому що коли відкривається новий заклад дошкільної освіти, напевно, вони користуються підвищеною популярністю. Аби ситуація більше не повторилася, у міській раді планують запровадити онлайн-реєстрацію, яка нині діє для запису в перші класи. А щоб люди не ночували під стінами ЦНАПу і цієї ночі, всіх зареєстрували, і тепер кожен зможе прийти в установу вже на визначену годину. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. У США стрілянина. Одна людина загинула і ще 13 постраждали. Інцидент трапився у передмісті Мемфіса, штат Теннессі. Невідомий відкрив вогонь у місцевому супермаркеті. Люди у паніці ховалися в морозильних камерах і в офісах магазину. 13 зазнали тяжких поранень, їх ушпиталили. Сам підозрюваний помер від вогнепального ушкодження, яке, на думку влади, він завдав собі сам. Причини стрілянини з'ясовують.
США та Франція помирилися. Президенти двох країн домовилися про відновлення відносин після субмаринового скандалу. У Вашингтон навіть повернеться посол Франції, відкликаний тиждень тому. На чому зійшлися, розкаже Вікторія Парфенюк. У відносинах Франції і США – відлига. Після розмови очільники держави оголосили перемир'я. У Білому домі заявляють, уже наступного тижня посол Франції повернеться до Штатів і продовжить роботу. Тон розмови був дружнім. Цей дзвінок став, як ми сподіваємося, як президент сподівається, кроком до повернення нормальних, важливих і постійних взаємин Сполучених Штатів і Франції. Розмова тривала близько 30 хвилин. Почубилися країни через будування підводних човнів для Австралії. Договір на це наразі оцінюють у 60 мільярдів доларів. Угоду спочатку уклали між Парижем і Канберою, проте Вашингтон запропонував останній, привабливіший контракт. І угоду з французами розірвали. І коли США вже вдалося налагодити контакт із Францією, то Австралію в Парижі все ще ігнорують. Ми намагалися домовитися про розмову з президентом Франції, та наразі такої можливості немає. Проте ми будемо терплячими, розуміємо їхнє розчарування. Це було дуже складним рішенням, і, звичайно, нам довелося змиритися з тим, що це не сподобається французькій стороні. Президент Макрон ще жодного разу ситуації не прокоментував. Через образу не прилетів і на Генасамблею ООН до Нью-Йорка. А минулого тижня Франція відкликала послів як із США, так і з Австралії. Домовленості країн вдарили не лише по Парижу, а й по всьому Європейському Союзу. Залучена до контракту мала бути німецька промисловість. Демонстративно обурились і в Брюсселі. Там кажуть, що тепер навряд чи зможуть надати австралійським фермерам пільговий доступ на ринок яловичини та молочних продуктів ЄС. Вікторія Парфенюк, телеканал «Інтер». Євросоюз шукає, як стримати зростання цін на електроенергію. Яких заходів збираються вжити, дізнавалася Олена Абрамович. Ціни на електроенергію за півроку зросли втричі. З такою проблемою зіткнулися Іспанія та Португалія. Середня вартість мегаватт-години в цих країнах – 175 євро, а в Британії цифра зовсім приголомшує – 183 євро. На сьогодні це найдорожчий тариф у Європі. Раптові цінові сплески пережила і низка інших держав, тож міністри енергетики ЄС зібрались порадитись, як це зупинити. Тут справді є про що говорити, адже за останній рік ціни на енергоносії разюче зросли. На електроенергію та газ більш ніж на 40%. Це ненормально ні для економіки, ні для громадян. Тут необхідні міжнародні зусилля, щоб захистити людей. З одного боку зменшити викиди заради клімату, з іншого уникнути енергетичної бідності. Спроба відмовитись від виробництва електрики шкідливими для довкілля шляхами, зокрема спалюванням вугілля, підвищила попит на газ і, відповідно, зросли ціни, пояснюють аналітики. Вплинув на ситуацію і новий російський газогін в обхід України. Щоб пришвидшити запуск другого потоку, Кремль вирішив продемонструвати Європі, що таке дефіцит газу. На Європу вплинуло рішення Москви скоротити постачання блакитного палива через Україну. Вона не забронювала потужності українських трубопроводів на жовтень. Через менше, ніж зазвичай, обсяги постачання газу європейські резерви, які використовували для зберігання запасів на зиму, тепер значно скоротилися. Міжнародне енергетичне агентство цього тижня закликало Росію збільшити експорт газу, щоб подолати кризу, і щоб ЄС міг як слід підготуватися до зими. Водночас європейські міністри вирішили, що державам слід підготувати низку інструментів для штучного стримування цін, скоротити податки на виробництво електроенергії, запровадити субсидії. Є інструменти для негайного вирішення ситуації. Це політика щодо ПДВ та акцизів, пряма підтримка споживачів, а також спеціальні заходи для домогосподарств та малого бізнесу. Погодились міністри з тим, що ця ситуація продемонструвала, наскільки погано бути залежним від чужого газу та енергоносіїв. І ще раз наголосили на необхідності пришвидшити перехід на відновлювані джерела енергії та модернізувати будівлі і підприємства, щоб знизити рівень споживання енергії. Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». І наразі все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.